Вітаю кожного, хто завітав до мене на канал. Ось хочу показати вам сьогоднішню температуру. У нас сьогодні 34 градуси тепла. Трішки виручає ось вітродуйчик. І будемо працювати. Мене ось пригостили яблуками, ось такими. Це сорт такий білий налив. І я думала, що з них приготувати, тому що всі з'їсти неможливо зразу, і вони дуже швидко пропадають. Знайшла ось хороший рецепт – яблучно-абрикосовий джем. Зараз абрикос дуже багато, якраз вони підспіли, і тому у нас сьогодні яблучно-абрикосовий джем. В саму першу чергу нам потрібно яблучка натерти на терці. Я ось буду терти на ось такій тертичці. А ви можете, у кого нема такої терточки, потерти на ось такі звичайні, крупні такі терточці. І так, розпочнемо. Із шкурочками. Чистити яблука не потрібно, тому що це такий сорт яблук, у яких шкірочка дуже-дуже тоненька. Якщо ж у вас буде другий сорт яблук, шкірочку можна прибрати. Ось так, натираємо яблука. Яблучка вже я потерла і ось такий вони мають вигляд. Яблук у мене було 2 кг. Натерти яблука поки що відставляємо в сторону. Беремо кастрюлю, наливаємо сюди 500 мл води. І додаємо сюди 1,5 кг цукру. Гарненько розмішуємо. Ось так. І ставимо тепер на вогонь, нам потрібно зварити сироп. Запалила вогонь. Вогонь у мене середній тут. Ставлю розсіювач. Ставлю ось кастрюлю і ось так помішуючи будемо варити наш сироп. Нам потрібно, щоб наш цукор розтав. Ось так помішуючи будемо варити. Наш сироп починає закипати. Ось так ми ще раз його перемішаємо. І додаємо 1/2 чайної ложки лимонної кислоти. Розмішуємо. Наш сироп гарненько починає кипіти. І тепер наш сироп додаємо яблучко. І тепер гарненько розмішуємо. Обережно, бо дуже гаряче. Щоб не опеклись. Ось такий це має вигляд, дивіться. І тепер з моменту закипання, періодично помішуючи, ми ось так уварюємо. Хвилиночок 20-25. Вогонь середній. Ось так проварюється наше яблучко. Я їх періодично помішую. А ми з вами займемося абрикосами. Ось дивіться, абрикоски такі. Ось так розрізаємо абрикос. Видаляємо кісточку. І нам потрібно наші абрикоски ось нарізати ось такими
дивіться дольками. Є абрикос, який вже й переспів, ну а так в основному все є, ось так нарізаємо. Абрикоси розрізані. У мене їх було 1 кілограм. Пройшло 25 хвилин вже. Ось дивіться, наші яблучка уварилися. Ось вони мають ось такий вигляд, дивіться. І тепер додаємо сюди наші абрикоси. Перемішуємо гарненько. Ось так. О, який аромат. А який симпатичний вигляд має наш джем. І тепер, як тільки вони у нас закипляють, ось вони вже починають кипіти, ми їх ось так теж періодично помішуючи будемо варити ще 15 хвилин. Вогонь у нас середній. І ось так продовжуємо варити. Бачите, ось кипить тут. Помаленьку булькає. Все. Варимо 15 хвилин. Ось так, дивіться, варяться наші джем. Яблучка вже зварилися, тепер уже в них варяться абрикоси. Ось так. Це з так булькають. Все, залишилося 7 хвилин. Ось така у нас буде смакота. Періодично помішувати треба. Все, ось такий, дивіться, вигляд має джем. Ви тільки подивіться, яка це красота. Дивіться. Все. Зараз я роблю малесенький вогник, щоб у нас там горів, і розливаємо баночки. Ось така виходить смакота. А щоб знати, чи наш джем готовий і коли він готовий, беремо тарілочку і ось так на неї дивіться капельку. Якщо вона не тече, значить наш джем готов. Дивіться. Бачите? Все. Розливаємо баночки. І тільки подивіться, яка це краса. Трішки сонечко, думаю, повернеться мені тут, але я думаю, вам все видно. І тільки гляньте, яка це краса. Аромат неперевершений. Закриваємо кришечкою. І ось така, дивіться, вічна в мене смакота. І тільки гляньте, яка це краса. Ось такий виходить джем. Яблучно-абрикосовий. Зараз я розлив баночки і скажу, яка кількість у нас вийшла баночок. Ось така кількість джему вийшла. 2 півлітрових баночок і 6 450 грамових баночок. І ось іще трішки залишилось, щоб я покуштувала і сказала, який він на смак. Ось так у нас це вийшло. Оце ось дивіться, я хочу вам показати, який він на густоту. Ви тільки гляньте, дивіться, ось такий. Ось такий. І тепер беремо булочку. І ось так намащуємо. Дивіться, яка це смакота. Можна більше трішки положити? Ось так, будь ласка. Ось така смакота. А
тепер я хочу спробувати і вам сказати, який наш джем на смак. Смак неймовірний. Ой, це так смачно. Рекомендую, обов'язково приготуйте. Це дуже-дуже смачно. Цукру тут зовсім не багато. Хоч 1,5 кг якби багато, але він виходить кисло-солодкий. Тому що абрикос сам по собі кисленький такий, кисло-солодкий. І яблучка теж. Плюс іще лимонна кислота. Це просто. Смакота неймовірна. Ось так разом з вами я приготувала ось такий джем. Яблучно-абрикосовий. Рекомендую приготувати. Це дійсно дуже смачно. Це не тому, що я приготувала і якби вихвалюю тут. Це смачно. Тим більше, що зараз сезон, є і яблучки, є і абрикоси. Тому пробуйте, готуйте і смакуйте. На сьогодні в мене все. Кожному всього доброго і бувайте здорові!